Трохи пізніше з'явився в нас новий учитель – Дмитро Загул. Самійленко відразу передав йому історію літератури і мову. Увійшовши до класи, чоловік з приплюснутим носом і з чолом мислителя, розділеним на дві долі і дуже синіми очима, він почав знайомитися з нами. І зразу ж дав кілька тем для вибору для письмової роботи. Я собі вибрала таку тему – «Революція в інтерпретації Павла Тичини». Вибір цієї теми був тому, що мені імпонувало чужоземне слово «інтерпретація». На наступній лекції української літератури новий учитель приніс виправлені роботи і прочитав перед клясою мою, як зразково. Так закріпилася традиція читати мої письмові роботи перед клясою, щоб на них вчилися інші. Самійленко розділив нас на три кляси. У першу клясу попала Маня Мартиненко. Я в другу. У третій були доросліші, і там їх було небагато. Моя ж кляса була досить численна. І спочатку все просто рябіло. Індивідуальності не виділялися. Але скоро вже почали деякі вирізнятися. Найперший яскраво виділився Іван Набикайло. Він у своїй розхристаній шинелі більше подобав на дорослого, ніж на учня. Але на лиці в нього були написані його юнацькі 20 років. Мабуть, цю шинеллю він не скидає з часів свого військового минулого. Щось таке верзлося мені. Але якого? Хоча формально ніхто його не вибирав, але був він природно нашим клясним старостою. На шкільних вічах був він запальний і поривчастий промовець із несподіваними образами. Але коли на лекції літератури і мови Самійленко, викладаючи теорію віршування, подав зразки різних розмірів ямб, хорей, анапест, амфібрахі, і тут же загадав нам писати вірші на щойно обговорені розміри, то Іван Набикайло перший у цю гру включився і, як стій, встругнув такого вірша. Ну, та й чудачка ж ця Дуся Гуменна, сіла собі на вікні. Вірші складає, немов оглашенна, застує світло мені. Бо треба сказати, що в цій клясі причепили мені ще одне ім'я – Дуся. Хтось так назвав і пішло. Мені це ім'я не подобалось, якесь ніби міщанське. То я стала називати себе Докією. Явдоня – це ж тільки домашнє. Явдоха видавалось мені тоді простацьким і грубим. Хоч тепер, я думаю, грецький гіпероха, андромаха – гарно. А чому українське Євдоха не гарно? Ну, я тоді ще не знала, що Євдокія – це ім'я грецької морської богині – Евдотеї. І значить воно «добра богиня вода».